Наприкінці минулої доби обстановка у районі проведення АТО не зазнала суттєвих змін. Противник і надалі продовжував обстріли позицій української армії, поодиноко застосовуючи міномети. Так, на Луганському напрямку після 18-ї години бойовики 4 рази били з піхотного озброєння та мінометів калібру 82 мм по оборонцях Луганського. З цієї ж зброї найманці тричі обстріляли укріплення сил АТО біля Кримського. Також під вогнем ворога опинилися наші опорні пункти неподалік трьох ізбинки Золотого Валуйського. Крім того, близько 22-ї години бойовики випустили 20 снарядів із артилерії калібру 122 мм на околицях Старого Айдару. На підступах до Донецька противник із гранатометів вів вогонь по позиціях Збройних сил України неподалік Авдіївки, а на Приморському напрямку загарбники ввечері застосовували стрілецьку зброю біля Славного. Загалом за минулу добу російські окупаційні угруповання 19 разів порушили перемир'я. У відповідь сили АТО 12 разів застосовували зброю на ураження противника. Унаслідок бойових дій двоє наших військових отримали поранення.